14 лютого майже увесь світ поринає у валентинки та зізнання, адже це День закоханих або Валентинів день. Не оминула святкова лихоманка і Дніпро. Весілля у планетарії та експрес-шлюб на Європейській площі. Черги змолодят не лише у РАЦах, а й в культурних та наукових закладах. Більше того, одружитися просто неба можна було у кількох громадських місцях. В епіцентрі весільного ажіотажу сьогодні побувала Юлія Бублик. Ольга та Ігор разом вже 3 роки. Познайомилась пара в соціальній мережі. А вже за рік Ігор освідчився. Через роботу молодята відклали весілля. Востаннє запланували знакову подію на літо 2018-го. Але доля вирішила інакше. Це було случайно. Ми хотіли подати заявлення, і нам предложили в цей день завідуюча ЗАГСу АНД району. Тому що ми 2 зірки. А от одна велика зірка, на яку я приземлився. Спутник. Одруження в планетарії термінове. Нещодавно цей заклад приєднався до пілотного проєкту Міністерства юстиції «Шлюб за 24 години». Прямо тут наречені можуть подати заявку і за добу побратися під зірками. Був би такий шанс у нас, коли ми розписувались? Ну, звісно, чого б ні. Все одно, головне, що розпишуть. Ну, така ситуація, огонь, молодці. Шлюб за 24 години існує в області вже більше року. Протягом цього часу одружилися за добу 800 пар. Наразі по Дніпропетровщині функціонує 7 організаторів спонтанних церемоній. 3 з них у Кривому Розі, Кам'янському та Нікополі. В Дніпрі вже 4 організатори. Це комунальне підприємство «Юнац Дніпра», це комунальне підприємство «Дом юстиції». І от ви сьогодні, і ми сьогодні маємо честь знаходитися в планетарії, який теж починає з сьогоднішнього дня оказувати ці услуги. З сьогоднішнього числа рівно так же само і органний зал. А незабаром, вірогідно, з'явиться можливість укладення шлюбу в історичному музеї Дніпра. Його адміністрація вже усно погодилась на таку пропозицію. Чи готові ви створити сім'ю? Дозвольте запитати вас, Ольго. Так. Дозвольте запитати вас, Ігоре. Так. Шановні Ігоре Володимировичу та Ольга Геннадівна, на підставі Сімейного кодексу України сьогодні, 14 лютого 2018 року, в день всіх закоханих, ваш шлюб офіційно зареєстровано. Втім, таке задоволення доволі вартісне. Коштує до 4,5 тисяч гривень. Дешевший варіант одруження запропонувала молодь. На День Святого Валентина експрес-шлюби укладали просто на головній площі Дніпра. Ми розпитали дніпрян, чи ризикнули б вони одружитися спонтанно. Спонтанність цікава. А те, що нема там платя, сукні, там нема костюму. Що зробимо? Зараз знайдемо, так. Пойдемо, зараз це знайдемо. Знімемо швидко. Не знаю. Вряд ли, наверное. Такие решения принимаются, какое-то время. Точно не сразу, спонтанно. Краще подготовиться. А мне кажется, вот за 24 часа это просто отлично. Так спонтанно так решил и поженился. И все, и ничего не надо больше. Наверное, лучше посоветоваться с мамой, с папой, с близкой подружкой. Подружкой, и все сделать. Спонтанно. Да. Не. А это не так работает? Нет, это за несколько месяцев надо, чтобы все подготовить: платье, торт, выездная церемония в лес. Вы знали? Че, нет, думаю, конечно, нужно готовиться. Ладно, 24 часа, но там 2 дня там. Нет, нужно готовиться как минимум полгода. Арендовать здание и все. Ну, какое здание? Выездная церемония в лесу. Організатори Wedding Day Dnipro 2018 пропонують укласти не справжній шлюб, а також зіграти молодіжне міні-весілля. У нас є настоящая фата, у нас є настоящі украшення для женихов, для невест. Регістрація брака швидочна, але підписана нашим молодіжним советом. Ми будемо видавати сертифікат о том, що сьогоднішнім днем, 14 февраля, вони благополучно поженились, вийшли замуж. Кожне таке одруження триватиме лише 2 хвилини. Крім того, в програмі розваг – конкурси, фотозона, подарунки і дискотека. Захід триватиме до 19-ї години, тож коли зацікавлені – поспішайте. Юлія Бублик, Анастасія Солод, Тарас Іванов, Руслан Герасименко. Новини 9-го каналу.